Слава Ісусу Христу! Добре нам бути в Його присутності. Добре нам радіти Йому і славити Його святе ім'я. Дев'ятий псалом. Давид говорить такі слова. «Буду славить Тебя, Господи, всім серцем моїм, возвіщать всі чудеса Твої, буду радоваться и торжествовать о Тебе, петь имени Твоему Всевышний. Аллилуйя. Буду радоваться, що я маю цю можливість славити Тебе, Боже. Буду радіти, Боже, що я є в домі Твоєму. Буду радіти, Боже, що Ти є той центр мого життя. Я буду радіти, Боже, що Ти зі мною, що Ти знайшов мене, що Ти покликав мене, що Ти дав мені вічне життя. Ми співаємо псалом «Радість у Христі я знайшов». Як важливо, щоб та знахідка, яку я знайшов, я тримався неї. Я беріг її, тому що важнішого багатства немає ні на землі, ні в небі. Ісус Христос – це є те багатство, яке не по нашим ділам, не по нашим заслугам ми отримали по великій любві Бога Отця. Якщо та радість наповнює серце, які б негаразди не сталися на нашому життєвому шляху, яка б суєта не лягала на дорогу земну, є той, в кому ми знаходимо радість. Є той, кому ми радіємо у Святому Дусі. В Посланні до Філіппійців, в першому розділі шостим віршом написано: «И вы сделались подражатели нам и Господу», говорит апостол Павел, «приняв слово при многих скорбях с радостью Духа Святого». Якщо ми приймаємо це слово, це джерело життя, те життя, яке було у Отця, і воно прийшло на землю, прийняло тіло людське. І якщо це слово починає жити в нас, починає з'являтися радість. Порою ми не так обільно її проявляємо, показуємо, але вона є та радість. Особливо, коли закінчується служіння, і один одного вітають, лиця сяють радості спілкування з Богом, що це Дух Святий так наповнює серце, що це Дух Святий дає свою чистоту, дає праведність Ісуса Христа, і людина радіє в Бозі. Апостол Павло, звертаючись до церкви в Римі, говорить такі слова: «Ібо Царство Боже є не піща і пітьо, но праведність, мир і радость во Святом Духі». Він звертає увагу, що пожива – то є фізичне, а праведність, мир і радість – то є духовний. Духовний стан людини, духовний стан християнина – то є духовне збагачення у Дусі Святому. І якщо ми приймаємо те добре насіння, те добре зерно, яке Бог сіє в серця наші, воно произросте. Ми співали псалом «Колосок», як проросте той колосок, як він принесе плід той колосок. Повіривши в Ісуса Христа, повіривши в Бога через Ісуса Христа, ми від Ісуса Христа отримуємо праведність. Ви знаєте, якщо ми візьмемо, розглянемо приклад, як рослинка живе. Спочатку робиться добра земля,
добрий ґрунт. Потім кидається туди семечка, зернятко. І рослина починає сходити. Бог є світ, і нет в ньому ніякої тьми. Я хотів би праведність порівняти з тим світлом, без якого рослина жити не може. Які б умови їй не складати, без світла життя немає. Бог є світ, і нет в ньому ніякої тьми. І Слово Боже нас навчає, ви є світло. Ви прийняли Слово Боже, яке просвітило вас, і нині ви світло Боже, яке сяє, і через це сяйво видно життя, яке було у Бога і прийшло в серця людські. Праведність. Наступний проявом Царства Божого, наступним критерієм Царства Божого є мир. В посланні Філіппійцям апостол Павло пише: «І мир Божий, котрий превыше всякого ума, сохранить серця ваші і помишлення ваші во Христі Ісусі». Лише мир Божий може зберегти нас, наше життя в Ісусі Христі. Без корня рослинка жити не може. Навіть коли буде світло, якщо через корінь вона не буде приймати ті поживні речовини, те необхідне для росту, вона не виживе. І корнями ми тримаємось, вірою нашою, під дією мира Божого ми тримаємось вчення Ісуса Христа. І Духом Святим ми отримуємо ту поживу, яка необхідна для нашого росту. Ми отримуємо все необхідне для нашого життя та благочестя. На пакетику, коли ми купуємо сімена, є написано: з моменту посіву до стиглості там 3 місяці, 2 місяці, 4 місяці. Як важливо, щоб було достатньо світла і було достатньо поживних речовин і води. Як важливо, щоб наша праведність, вона була вкоренена в Слові Божому. І щоб мир Божий, який постійно благодаттю Божою виливається в серця наші, щоб він тримався в серці нашому. Щоб той мир, він збудовував нас, щоб ми зростали в цьому мирі. Пісні до Галатів написано про діла плоті і плод духа. І написано: плод же духа є любов, і наступне означення плоду є радість. Радість, вона видима. Це є плід, який приносить дух наш, коли сприймає навчання від Духа Святого. Коли ми перебуваємо в Дусі Святому, коли ми маємо цей контакт з Богом. Боже, дай нам сили перебувати в Царстві Твоєму, щоб люди бачили Царство Твоє в кожному із нас. Щоб це не було однобоко, щоб це не була лише праведність або просто мир, от я мирний і все. Але щоб всі грані, які показує нам апостол Павло, щоб вони діяли в нас, щоб вони були видимі в нас, щоб те Царство Боже, воно жило в нас, і ми перебували в ньому. Щоб це не було щось таке далеке. Щоб ми не думали, що ось я війду в Царство Боже, коли прийде Христос за мною. Але прояв цього царства, він повинен бути в нас, бо ми не від цього світу. Наше життя – небо. І Бог готує нас тут для цього життя. Бог збудовує нас. Бог піклується про нас. Бог дає нам все необхідне. І прагнення наше,
слідувати за Богом, служити Богу. В другому псалмі, 11-м віршом, написано: «Служите Господу со страхом і радуйтесь з трепетом». Бог звертається сьогодні, дорога душа, до тебе і до мене. Служите Богу со страхом. Але це не є той фізичний страх. Це не є той страх, що я буду служити Богу, бо Бог мене накаже. Бо я буду битий Богом. Ні. Це є той страх покори, поваги до Бога. Це є той страх, який повинен бути в дітях Божих, тому що початком мудрості є страх Господній. Син Божий, який був в славі Отця, він прийшов на землю і був Духом Святим, помазаним на земне служіння тут на землі. І в 11 розділі книги пророка Ісая пророк говорить про нього, про ті духовні, те духовне, що він приймав, і далі говорить: «І страхом Господнім ісповниться». Сину Божому була в цьому необхідність. Яка зараз необхідність тобі і мені, дорога душа, мати страх Божий? І далі радуватися з трепетом. Щоб це не була просто радість якась така людська, земна, але щоб це радість була Духа Святого. В Євангелії від Івана Ісус говорить про ту радість, яку Він залишає учням своїм, яку Він залишає тобі і мені, дорога душа, бо ми є спадкоємцями, ми є послідовниками Ісуса Христа. Як важливо, щоб та радість, яка у Бога, була в тобі і в мені. Щоб то була радість трепещуща перед Богом. Щоб то була радість, що я маю можливість славити Бога, дякувати Богу, поклонятися Богу, служити Богу, що Бог є центром мого життя. Він збудовує мене, Він веде мене, Він оберігає мене, Він оберігає мою сім'ю, Він прикладає зусилля, щоб я і сім'я моя мали вічне життя, щоб душа моя мала спасіння, і Він прикладає сили. Зараз на цьому місці, Духом Святим, Він торкається твого і мого серця і говорить: радій, бо ти спасенна душа. Радій, бо ти жива душа. Радій, бо те світло, яке я маю, говорить Господь, я даю тобі, і ти світи тут на землі. Нехай буде видиме царство моє тут на землі. Я хотів би, щоб ми зараз помолились, подякували Богу за Його піклування, за Його турботу, за Слово Його, яке Він дав нам, і ми живемо цим Словом. Слава, хвала і поклоніння Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Помолимось.